Напевно, найбільша мрія всіх дітлахів – побачити Святого Миколая на власні очі. Відтепер така мрія може з легкістю стати реальністю. У Джублику, що на Іршавщині, відкрилася резиденція Святого Миколая. Тож кожен бажаючий може завітати до нього в гості. Резиденція, де оселився Святий Миколай, знаходиться на території греко-католицького монастиря Собору Пресвятої Богородиці. Двері до свого будиночка він відкрив ще 5 грудня. Відтоді, аби побачити чудотворця, щодня сюди приїжджають сотні маленьких відвідувачів з усіх куточків краю. Ми ще ніколи не бачили Святого Миколая, тепер хочемо побачити перший раз. Він чудотворець, він здійснює всякі мрії. Бажання. Я хочу, щоб він сьогодні мені сказав, що він здійснює ці мрії кожної дитини. Я була чесна і гарні оцінки отримала в школі. Діти приносять листи до Святого Миколая, танцюють, співають та розповідають вірші, а за це отримують смачні подарунки. У нас тепер зима панує, землю снігом засипає, та в цю пору до нас гості Миколайка поспішає. Усі яблука зірвала, у комозу заховала, просить чага поздохати під ліском зимувати. Знаєте, коли це свято Миколая? Так, 12-11 грудня. А, ви хотіли, щоб були ви 18-го і 19-го? Ну, воно тільки 19-го, так? І що відбувається в той день? Святий Миколай приходить до вас з чим? Подарунок. А ви любите це свято? Так. А любите Святого Миколая? Так. Аби здійснити мрію свого маленького сина, побачити на власні очі Святого Миколая, пані Олена разом з сім'єю подолала близько 1000 кілометрів. Жінка каже, на це не шкодувала ні грошей, ні часу, адже на власному досвіді переконалася, Святий Миколай справді здатен творити диво. Хочу таку цікаву сказати історію, чому віримо в Святого Миколая. Мій чоловік хотів сина. Одного грудневого дня, 6 років тому він написав, хоч йому було вже 40 років, він написав лист, що хоче сина. І дійсно, через рік у нього з'явився син, і ми всією родиною віримо в те, що він є. І приїхали здалеку саме для того, щоб відвідати садибу. Священнослужителі Собору Пресвятої Богородиці кажуть, резиденцію відкрили зовсім не для збагачення, адже екскурсія монастирем, зустріч із святим та новорічні подарунки абсолютно безкоштовні. Єдина мета, яку ставили перед собою, донести як до малечі, так і до дорослих, що Миколай чудотворець. Не легендарна особа, а колись існуюча людина, яку ще за життя. За добрі та благородні справи люди вважали святим. Це є небожитель, який перебуває біля Господа Бога і може допомагати тим, які звертаються до нього. В особливіший спосіб, коли дитина молиться. Найголовніше – це закликати до молитви. Дати зрозуміти, що святий – це не є якийсь казковий герой, а це є той покровитель, до якого можемо звертатися, до кого можемо молитися. Дитячі прохання Святий Миколай вислуховує особисто, а те, що замовлено в листах, обіцяє покласти під подушки вночі з 18 на 19 грудня.